В Івано-Франківську урочисто провели до війська 25 мобілізованих мешканців міста. Протягом березня вони проходитимуть підготовку у навчальному центрі «Десна», що на Чернігівщині. Як проводжали захисників України, бачили наші кореспонденти. З молитвою за мир та за щасливе повернення додому в Івано-Франківську урочисто провели до війська чергову групу мобілізованих мешканців міста. Із території військового комісаріату вони вирушать до 169-го навчального центру, який розташований у селищі Десна Чернігівської області. Там протягом місяця опановуватимуть різні спеціальності, потрібні для сухопутних військ. Сьогодні більше всього потребуються спеціальності ті, які проходять службу в сухопутних військах. Це тобто стрільці, кулеметники, гранатометники, навідники, оператори, механіки, водії, танкісти – всі ті спеціальності, які на даний час є в сухопутних військах. У цій групі 25 військовослужбовців, усі рядових та сержантських звань. Більшість вже мають досвід військової служби. Повістку отримав, пройшов комісію. Настрій ніби хороший, нічого такого. Один із мобілізованих розповідає, що сам прийшов до військомату просити повістку. Попри те, що раніше не служив, чоловік упевнений, у такий час боятися не можна. Треба йти воювати, одні мусять на передовій, одні мусять тут. Всюди треба. Починаємо державу будувати, починаємо її мати. Мати Василя розповідає, що її син був активним учасником подій на Майдані, куля снайпера поранила його і ледь не обірвала життя. Тож рішення сина йти служити матір схвилювало, але не здивувало. Каже, як не йти? Як не йти, як така біда? Треба захищати, ну, щоб сюди цей москаль не прийшов. Каже, я маю дітей. Я кажу, Василю, ну то ти маєш діти, ти молодий. Як, не дай Боже, щось станеться, держава захистить дітей. Наразі з Івано-Франківська вже мобілізували близько 300 осіб, зазначає міський комісар. Та попри те, що мобілізаційний план майже виконано, роботи в комісаріатах не зменшується. Зокрема, триває розшук осіб, які ігнорують повістки. Це ті особи, які вони просто ігнорують прибуття до військового комісаріату, і це ті, що не відчиняють двері, змінюють місце проживання без повідомлення військового комісаріату. Це та категорія, про яку ми говоримо, що вони знаходяться в розшуку. По місту Івано-Франківська порядка біля 4000 осіб, до яких ми не можемо достукатися і викликати їх для проходження військового комісаріату. Нагадаємо, четверта хвиля мобілізації в Україні розпочалася 20 січня і триватиме 90 днів.